На добу місто Прилуки залишилося без води. Роботу водопроводу зупинили, щоб провести ремонт на міському колекторі, знайти місця прориву та встановити заглушки. Сьогодні прокладають обвідну лінію труб. Якщо ремонт завершать, вже завтра опівдні воду подадуть. Проводять зараз і дослідження на наявність у воді кишкової палички та інших мікроорганізмів. Три різні лабораторії – Державного лабораторного центру, Держпродспоживслужби та Прилуцького водоканалу – взяли по 8 проб. Відібрані проби зразків води в кінцевих точках. Вода буде досліджена в першу чергу по бактеріологічних показниках, хімико-токсикологічних. Мінімальний термін, який потрібно для самого простого бактеріологічного дослідження, це від 3 до 5 суток.